Біганина по інстанціях у минулому. Зараз будь-яку послугу адміністративного характеру можна отримати за єдиною адресою. Це приміщення буде являтися самим основним приміщенням у місті по забезпеченню мешканців міста якісними послугами. Зняття та реєстрація місця проживання особи. Далі паспорт, якщо це зміна паспорта, зміна прізвища, видача перший раз паспорта 16 років. Світле просторе приміщення, обладнане інформаційною дошкою, місцями для очікування і заповнення бланків. До послуг відвідувачів – три великі зали і кваліфіковані консультанти. Обратилася, одразу розказали, що куди, де заповнять зразки, куди обратитися. Перше враження було доволі таки гарне, приємне спілкування, добре відношення до людей. Поряд банкомати самообслуговування, жодних черг і натовпу завдяки надсучасному обладнанню. Мені такий термін хочеться зараз сказати, я буду його втілювати в життя разом з усіма працівниками, своїми заступниками, з усім колективом – це електронна демократія. Сьогодні ви заходите і маєте можливість отримати електронну чергу. Центр кочував за різними адресами – з Троїцької на Горького, потім у приміщення 4-ї школи. Нині ж він займає половину першого поверху адмінбудівлі Сумської міської ради. Передбачає центр надання адміністративних послуг повну відкритість, і тому всі перегородки практично знищені. Сьогодні це просторі приміщення, які дають можливість працювати. Весь комплекс, який передбачений нормативними документами, він виконаний. Будівництво тривало 2 роки і коштувало міському бюджету 2,5 мільйони гривень. Багато хто з працівників місцевого самоврядування побували в різних містах, побачили, подивилися, прийняли досвід і втілили його в наш адміністративний центр для того, щоб отримати найсучасніші, найпередовіші технології, найсучасніший центр для наших сумчан. Подбали про людей з обмеженими можливостями та відвідувачів із дітьми. Є вільний доступ до Wi-Fi. У перспективі – розширення площі та відведення під надання адміністративних послуг усього першого поверху будівлі. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.